Ви тільки погляньте, який неймовірно яскравий, смачний та гарний виходить у нас закусочний рулет. І так, вбиваємо в миску 6 яєць, додаємо щепотку солі і трошечки збиваємо їх міксером. Додаємо сметану, муку і знов злегка перемішуємо міксером. Зараз додаємо терту морквинку, сир. Перемішуємо, так як показано на відео. Виливаємо основу на противень і ставимо випікатися 180 градусів на 15 хвилин. Для начинки беремо творожну масу, додаємо кілька зубчиків часнику, кріп і трішки майонезу. Перемішуємо все до однорідної маси. Даємо охолонути основі, перевертаємо, викладаємо начинку, розподіляємо по всій площині рулета. Плотно скручуємо рулет і кладемо в холодильник мінімум на 1 годину. Ось такий виходить смачний, соковитий, яскравий. Бажаю всім смачного та яскравого настрою, такого як цей сонячний рулетик. А кому сподобалось, не пожалійте сердечко.